Зловмисникам та вандалам у Чернігові буде не солодко. Наступного року у місті побільшає камер відеоспостереження. Більше 13 мільйонів гривень з міського бюджету у 2018-му виділяється на купівлю сучасних систем відеонагляду. Програму «Безпечне місто» депутати детально обговорили на пленарному засіданні 25-ї сесії. Сьогодні поліція є головним користувачем цієї програми, тому що фактично, згідно законодавства, вона є відповідальним органом центральної виконавчої влади за дотримання правопорядку. Разом з тим, прохання також дослухатися, враховуючи, що ця програма реалізується за кошти міського бюджету, то враховувати пропозиції наші, щоб в тому кошторисі, який виділяється на відповідний рік, були враховані побажання депутатського корпусу міської ради стосовно присутності відеокамер на тих інфраструктурних об'єктах, на які витрачені суттєві кошти і які є загроза вандалізму. Як наголосив Владислав Атрошенко, Чернігову ще далеко до Лондона. Там наразі 1 мільйон камер. У Києві буде 6 тисяч. У нас лише 59. А потрібно 16 тисяч для того, щоб закрити близько 8 тисяч гектарів території. Тоді місто буде повністю під наглядом. Але вже сьогодні можна говорити про ефективність зовнішнього відеоспостереження. В 2016 році кількість пограбувань у нас по області була 279. На сьогоднішній день, за 10 місяців 2017 року, вона зменшилась до 208, мінус 71 такий факт. Щодо розкриття цих пограбувань, тобто це злочини, які відносяться до категорії вулична злочинність. У минулому році 38% було розкрито цих злочинів, а вже, ми розуміємо, після встановлення відеокамер, в тому числі у місті і взагалі на території області, ця кількість збільшилась до 55%. Депутати лобіювали питання встановлення камер на своїх округах. У связи с серьезной криминогенной обстановкой в районе Шерсянки. И я просила об установке как раз видеокамер в нашем районе, в пешеходный железнодорожный мост, переход в районі школ 3-4, 14 в районі городської больниці. За програму «Безпечне місто» проголосувало 37 депутатів. На сесії підтримали пропозицію щодо створення робочої групи з представників поліції та комунального підприємства «Муніципальна варта» щодо визначення місць, де встановлюватимуть камери, але з урахуванням пропозиції депутатів міської ради та професійної думки поліції. На реалізацію програми у бюджеті Чернігова на 3 роки передбачено більше 42 мільйонів гривень. Сьогодні єдина система спостереження в місті та області об'єднує 238 відеокамер.